Він здійснив мрію Колумба, досяг сходу, пливучи на захід. Але ця подорож коштувала йому життя. Успіх його справи був вищим досягненням епохи великих географічних відкриттів. Але лаври переможця дісталися не Фернану Магеллану, а людині, яка підняла бунт на його кораблі. Фернан Магеллан народився в 1480 році в приморській провінції Португалії і з дитинства любив море. З 12 років нащадок збіднілого дворянського роду служив пажем у свиті королеви. Але замість придворного етикету та фехтування, похмурий і нетовариський паж цікавився астрономією, навігацією та космографією. Зовні Магеллан більше нагадував селянина, ніж нащадка лицарів. Він був низеньким, сильним і, як багато з людей невеликого росту, честолюбним. Вважаючи, що людину треба оцінювати не по зовнішності та титулу, а по його вчинках, 25-літній Фернан проміняв королівський двір на службу у флоті і добровольцем відправився у військовий похід на схід. За виявлені відвагу та розважливість Магеллану присвоїли звання офіцера. Але через 7 років похідного життя важке поранення ноги змусило його піти у відставку. Магеллан повернувся додому без почестей і капіталів. Тепер він годинами просиджував у секретному архіві короля Мануела. І випадково на стародавній карті німецького географа Мартіна Бехайма виявив протоку, яка з'єднує Атлантичний океан з невідомим Південним морем. У Магеллана з'явилася мрія скористатися цією протокою і, пливучи зі сходу на захід, обігнути земну кулю. У такий спосіб Магеллан хотів відкрити найкоротший шлях в Індію до островів прянощів. У ті часи перець і мускатний горіх цінувалися на рівні із золотом, і багатіїв навіть називали «мішком перцю». Але король Португалії, який відправляв кораблі в Індію знайомим шахом навколо Африки, не побачив вигоди у сміливому проєкті Магеллана. Тоді 37-літній офіцер перейшов на службу до іспанського короля Карла і переконав його в успіху експедиції. 20 вересня 1519 року флотилія з 5 кораблів покинула Севілью. Пройшовши Атлантичний океан, кораблі Магеллана довгих 4 місяці шукали протоку, просуваючись на південь уздовж американського узбережжя. Але все було безуспішне. Схоже, що відомості секретних карт виявилися помилковими. Потрапивши в смугу антарктичних штормів у березні 1520 року, Магеллан вирішує зимувати на Патагонському березі. Але тієї ж ночі на 3 кораблях почався бунт. Іспанські офіцери вважали ганебним підкорятися португальцеві і вимагали повернутися в Іспанію. Але Магеллан не став топити заколот у крові. Він навіть влаштував показовий суд. Матросів пробачив і тільки 2 капітанів наказав стратити. 21 жовтня 1520 року, після наполегливих пошуків, експедиція все-таки знайшла між Патагонією і Вогненною землею вузьку скелясту протоку. Магеллан дав їй ім'я протоки всіх святих, а нащадки назвуть її Магеллановою протокою. Більше місяця флотилія Магеллана блукала в численних відгалудженнях протоки, ризикуючи наткнутися на підводні скелі. Один корабель був розбитий бурею, а другий з продовольством по зрадницькому повернув в Іспанію. Коли 3 кораблі Магеллана, які залишилися, змогли вийти із протоки, океан зустрів їх сонцем та тишею, за що був і названий «Тихий». Але попереду був важкий шлях на захід. 4 місяці плавання без запасів питної води та провіанту, голодні та хворі на цингу моряки, їли волячу шкіру з обшивки вітрил і сухарі з хробаками. Найспритніше навіть ловили корабельних пацюків і продавали товаришам за пів дуката золотом. Нарешті експедиція добралась до Філіппінського архіпелагу. Тут можна було запастися продуктами і доплисти до Молукських островів прянощів. Але Магеллан відправився до тубільців з наміром обернути їх у християнську віру. Адмірал розраховував на покірність остров'ян. На відміну від інших конкістадорів, він не хотів кровопролиття. Але виявилось, Магеллан недоцінив войовничість тубільців. 21 квітня 1521 року він загинув від рук дикунів.
Остров'яни розчленували його тіло та закопали в різних частинах острова Мактан. Із цієї численної експедиції лише 18 моряків під командуванням заколотника Себастьяно Елькано в 1522 році привезли прянощі в рідну гавань. Перша навколосвітня подорож, яка тривала 3 роки, була докладно описана учасником експедиції Антоніо Піфагетта. Уцілілі офіцери оббрехали загиблого Магеллана, обвинувативши його в зраді іспанському кораблю. Слава першовідкривача дісталася Елькано. Він отримав герб із зображенням земної кулі, оточеної словами: «Ти перший обійшов навколо мене». Але перша навколосвітня подорож, душею якої був Магеллан, остаточно розвіяла сумнів у тому, що Земля має форму кулі. Було доведено обертання Землі навколо своєї осі. Вперше європейці перетнули найбільший з океанів – Тихий. Була відкрита протока, яку нащадки назвали ім'ям Фернана Магеллана, організатора зухвалого проекту першого навколосвітнього плавання.